Послання 620. Матір спасіння, ви повинні молитися, щоб ці бідні душі, які продовжують розпинати мого сина, відвернулися від гріха. Середа, 21 листопада 2012 року Божого, 18:45. Моя дитино, всі мої діти, які люблять мого сина, повинні об'єднатися в молитві у цей час боротьби у світі. Ви повинні молитися, щоб ці бідні душі, які продовжують розпинати мого сина, відвернулися від гріха і благали прощення в мого сина. Час є коротким, і лише ті, які є в стані благодаті, зможуть увійти в царство мого сина. Якщо раніше молитви, посвячення і побожність до мене, вашої благословенної матері, займали багато років, то зараз вам залишилось дуже мало часу, щоб шукати спокутування своїх провин. Моліться гаряче, мої малі діти, за тих, які ображають мого сина і які зневажають мого Отця, Бога Всевишнього. Так багато відвернулося від Бога. Злому духові вдалося перетворити їхні серця на камінь. Дуже небагато шанують життя, яке було дане Божим дітям. Ваше життя є в руках Бога. Кожний, хто втручається в Боже сотворіння, буде покараний. Моя дитино, ти повинна закликати всіх тих, які отримали книгу істини, щоб молилися до мене, матері спасіння. Переді мною було поставлено завдання допомогти моєму синові у відкупленні людства. Дозвольте мені допомогти вам, діти, побачити шлях до мого сина з чистотою і любов'ю у ваших серцях. Я допоможу вам подолати будь-яку перешкоду, яка блокує вашу подорож до милосердя мого сина. Будь ласка, пам'ятайте, що мій син пробачає все. Він любить усіх Божих дітей, не дивлячись на те, як вони його мучать. Все, що вам потрібно зробити, це звернутися до нього і попросити, щоб його милосердя наблизило вас до нього. Моліться, моліться, моліться за всіх тих, які образили мого сина, і тих, які осквернили його церкви, бо вони потребують вашої допомоги. Вони є загубленими душами і повинні бути повернені в лоно мого сина. В іншому випадку це розіб'є його серце. Дякую, що відповіли на цей заклик з небес. Ваша улюблена мати, матір спасіння.